Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Клос». На оригінальній банці від компанії «Клос» на лицевій стороні має бути зазначений логотип компанії, з іншої сторони вказаний логотип компанії, назва культури, в нашому випадку це гарбуз «Руж Вів де Тамп». Також має бути зазначена кількість, номер партії, кінцевий строк використання, те, що дане насіння оброблене тірамо. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.